window down that open roof. Rusty gas again, a bottle of Jack. Miles to go, ain't looking back. Dust in the air and sun on my skin. Left a small town where dreams grew thin. Solitude whispers in the evening breeze. Feels like freedom when I'm flying free. Highway wind, take me far and wide. Every turn and twist by my side. Chasing sunsets on that long black trail. A man and his bike, one story tale. Campfires glowing under starlit skies. Stories shared with strangers' eyes. Map in my pocket but faith in the road. Every mile I ride another story told. In the silence of the midnight run, underneath the moon and midnight sun, echoes of the past in the rearview clear. No more shadows, no more fear. Highway wind, take me far and wide. Every turn and twist by my side. Chasing sunsets on that long black trail. A man and his bike, a man and his bike, one story tale. І так, загальний обсяг робіт, який був зроблений, це виведення царапин, скрив лаком, получається одна, друга частина, третя, четверта, потім кріплення. З якої? З цієї сторони. Зі схлоп тканини. Там зсередини ще було два одломано. Так, з цієї сторони. Ось воно теж було обломано. Це 4 точки. Ага, тут була подряпина велика. Ну, загальний вигляд ось такий. Тут залишились глибокі подряпини, тому що тут поруч ось ця наклейка. І дуже незручно шпаклювати. Ну, плюс власнику потрібно швидше. Дуже швидше, а це час потрібен на це все діло. І проблематично отут буде виводити, якщо зашпаклювати. Потім де наклейка. Можна зробити, але багато часу. Ну так як їм потрібно дуже швидко, то та так інші подряпини не видно. Хочу сказати, що пробіг 13,5 тисяч. І оце виходить у нього звідси, з-під клапанної кришки потекло масло. І там з самого низу, десь всередині мотора теж підкапує. Не сильно, але підкапує. Так працює нормально движок. Ну от. І ще в рульовій вже чутно, як підшипник
має вироботку. Тобто ось вони 13,5 тисяч, от такі вже проблеми за цей час, за цей пробіг. Так що такий Китайпром. А вигляд має чудовий.